Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І коротко про головні події дня. Вибори в ОТГ Тернопільщини відбудуться. Центральний виборчий комітет підтримав заборону проведення виборів в областях, де діє воєнний стан. Тернопільський суд не задовольнив клопотання Тернопільської міськради залишити без розгляду заяву Юлії Мамчак щодо визнання незаконної забудови у парку «Відродження». Оцінюємо рішення позитивно, оскільки на протиправність клопотань про залишення справи без руху звернено увагу. Чоловікові, який вистрибнув з вікна під час вчорашньої пожежі на вулиці Текстильна у Тернополі, зробили операцію на хребті. На даний час хворий притомний, хворий орієнтований. Стан його залишається важким, але з позитивною динамікою. Вибори у 5 об'єднаних територіальних громадах Тернопільщини 23 грудня 2018 року відбудуться, незважаючи на введення воєнного стану у 10 областях України. Сьогодні Центральна виборча комісія розглянула питання організації підготовки і проведення місцевих виборів в окремих регіонах України. Голова ЦВК Тетяна Сліпачук повідомила, що виборча комісія підтримала норму закону, яка забороняє проведення виборів в областях, де введено воєнний стан. За відповідну постанову проголосували сьогодні під час засідання 12 членів ЦВК. Я спеціально на початку сказала, що дія статті 19 про заборону не потребує будь-яких рішень. Вона пряма, вона означає заборону. Вибори не скасовуються, вони заборонені в силу прямої норми закону, яка про це встановлена. Оскільки воєнний стан, на нашу думку, більшості комісії введено саме в цих 10 областях, то саме ці 10 області підпадають під заборону. Зазначу, 28 листопада з 9 години ранку ввели воєнний стан у 10 областях України, а саме у Вінницькій, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Сумській, Харківській, Чернігівській і Херсонській. Тернопільщина до списку не входить. За введення воєнного стану 26 листопада на позачерговому засіданні Верховної Ради проголосували 276 народних депутатів із 330, серед них 8 депутатів від Тернопільщини. У Тернопільському окружному адміністративному суді не задовільнили клопотання Тернопільської міськради не розглядати позовну заяву тернополянки Юлії Мамчак про визнання незаконною забудову у парку Національного Відродження. Засідання у справі за позовом Юлії Мамчак до Тернопільської міськради тривало півтори години. Як це було, бачила Анжела Шова. Засідання розпочалося о 10-й годині. Його відкрив суддя Андрій Баранюк. Представники сторони відповідача Тернопільської міськради у справі про забудову у парку Національного Відродження звертаються з клопотанням залишити позовну заяву позивачки Юлії Мамчак без розгляду. За словами одного з представників міськради, юрист-консульта Оксани Зушман, позивачка пропустила термін звернення до суду. Ще 27 березня 2018 року позивачці достеменно було відомо про вчинену відділ дію і виданий дозвіл. Однак з позовом позивач звернувся тільки 09 жовтня 2018 року, що свідчить про пропуск з поважних причин 6-місячного строку звернення з позовом до суду, який встановлений КАС України. Заяву про поновлення строків звернення з позовом до суду позивач не подавав. У зв'язку із тим, що позивач не наводить поважних причин пропуску суду, вважаю, що даний позов підлягає залишенню без розгляду. Адвокат позивачки Юлії Мамчак Валерій Муж звертається до суду відхилити клопотання сторони відповідача. Позивачка оскаржувала дані рішення безпосередньо до вищестоящого органу, їй було відмовлено. Можливо, відділу Державного архітектурно-будівельного контролю відомо про такі дії. Крім того, саме існування дозволу чи сама копія, яка надіслана позивачці, ще не стверджує про протиправність цього рішення. Тобто позивачка не могла, отримавши копію самого дозволу, зразу усвідомити, що це рішення протиправне і порушує її права. Як тільки отримано відповіді на запити на отримання доступу на публічну інформацію, і знову ж таки, з'ясувавши про протиправність індивідуальних актів Тернопільської міської ради, позивачка змогла усвідомити, що і дозвіл на виконання будівельних робіт також є протиправним.
виконує чи порушує дійсно права. Після перерви суддя Андрій Баранюк оголошує рішення. Задоволення клопотань Тернопільської міської ради, відділу державного архітектурного контролю Тернопільської міської ради, управління містової архітектури та кадастру Тернопільської міської ради, позовна позовна заява без розгляду відмовити. Позовну заяву Мамчак Юлія Миколаївна Тернопільської міської ради, виконавчу Тернопільської ради, міської ради, відділу державного ДБК Тернопільської міської ради, управління містової архітектури кадастру Тернопільської міської ради, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору плані підприємства. Фірма «Тернопільбутінвест» замовник Тернопільської міської ради у справі номер 500/2079/16 залишити без руху. Додати позовичу срок для усунення недоліків позовної заяви протягом 5 днів з дня вручення ухвали. У випадку накладення цієї ухвали позовна заява вважатися непотрібною та перенесена позовичу. Позивачка у справі Юлія Мамчак після завершення чергового слухання прокоментувала рішення суду. Оцінюємо рішення позитивно, оскільки на протиправність клопотань про залишення справи без руху звернено увагу. Нам дали час для мотивування відповіді на клопотання і тоді продовжимо справу результати так, як вона має бути. Тому все чудово, все гарно, рухаємося вперед. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. Зазначу, 10 жовтня 2017 року у парку Національного відродження почали будівництво соціально-спортивного центру «Вулична академія». За проектом площа забудови 758,23 метрів квадратних. 11 жовтня 2017 року тернополяни у парку організували першу акцію проти забудови. У ній взяли участь близько 20 осіб, каже один із організаторів акції Олег Синовець. 13 жовтня минулого року створили ініціативну групу з 10 тернополян, яка займається організацією акції протесту. Головою ініціативної групи обрали тернополянку Юлію Мамчак. Останню акцію під назвою «Врятуй парк» провели на театральному майдані 28 жовтня цього року. До неї, за словами Олега Синовця, долучились близько 70 осіб. 9 жовтня голова ініціативної групи Юлія Мамчак подала позов до суду, щоб скасувати дозвільне рішення на побудову спортивного комплексу під назвою «Вулична академія» у парку Національного відродження у Тернополі. Сьогодні відбулось перше судове засідання, повідомила Юлія Мамчак. Попередня причина виникнення пожежі у квартирі на Текстильній 16 у Тернополі – замикання у ноутбуці, який залишили увімкненим у розетку. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, остаточну причину встановлять після проведення експертизи, яка триватиме близько 2 тижнів. Чоловік, який перебував у квартирі, травмований. 46-річний мешканець квартири, який травмувався під час пожежі, зараз у відділенні інтенсивної терапії лікарні швидкої допомоги. Чоловікові зробили операцію на хребті, повідомив завідувач цього відділення Петро Комар. Доставлений бригадою швидкої допомоги пацієнт з діагнозом падіння з висоти, закрита черепно-мозгова травма струс головного мозку, закрита травма грудної клітки, забій обох легень, забій середостійні, легенева недостатність першого ступеня. Закрита хребцева спінальна травма, компресійний перелом поперекового хребця L3, зразу чому було проведено операційне втручання, декомпресійна ламінектомія на рівні L1, L4 в поперековому відділі. Також закрита травма живота без пошкодження внутрішніх органів і закрита травма обох п'яткових кісток зі зміщенням відломків і гіповолемічний шок першого-другого ступеня. На даний час стан хворого дещо покращився. Його було проведено повністю комп'ютерну томографію всіх органів. Був оглянутий він нейрохірургом, хірургом, торакальним хірургом, терапевтом, анестезіологом. Були проведені всі обстеження. На даний час хворий притомний, хворий орієнтований. Стан його залишається важким, але з позитивною динамікою. Дружина травмованого Ірина Олійник зараз збирає гроші на лікування чоловіка і кров для нього. Просить допомоги у Фейсбуці. Квартири неможливо жити, тому що там одна кімната згорена, а все поплавлено. Все, що могло поплавитися, воно поплавило. Там чат, все чорне, все згоріло. Згоріти не згоріло повністю, але все сплавилося. Все, світильник, все, що можна було поплавитися, воно поплавилося. Відповідно, там залято все водою, ми зараз поки що туди не йдемо і не можемо. Чоловік в лікарні, йому зробили вночі екстрену операцію.
попереду ще не одна операція. Це не кінець. І реабілітацію головний лікар казав півроку. Зазначу, учора близько 17-ї години на вулиці Текстильна, 16 у Тернополі загорілася квартира на третьому поверсі 9-поверхівки. Гасили вогонь у квартирі близько 30 рятувальників. Залучили 6 спецмашин. Мешканців будинку евакуювали. І на завершення про спорт. Сьогодні стартував перший етап Кубка IBU з біатлону у шведському місті Ідре. Змагання розпочали зі спринтерської гонки серед чоловіків. Збірну України у цій гонці представляли 5 спортсменів. Серед них тернополянин Віталій Труш. Він з 2 промахами на вогневих рубежах фінішував 24-м і потрапив до залікової зони. Перше місце здобув росіянин Антон Бабіков, другу сходинку посів Арістід Біг. На третій позиції німець Лукас Фрацшер. Також на цих змаганнях виступила жіноча збірна, у якій тернополянка Марія Кручова фінішувала 27-ю. Першою прийшла Інгела Андерсон зі Швеції, другою була Ірина Кручикова із Білорусі. Завтра у змаганнях першого етапу Кубка IBU перерва, а в суботу чоловіки і жінки вийдуть на дистанцію спринту. Такими подіями був насичений четвер, 29 листопада. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 про події в області вам розповість моя колега Марія Котенко. Я ж бажаю нам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.